нас перше обговорення групистів за результатами річного проєкту з польською стороною, з громадською організацією Фундації Галицька. Такий навчальний методичний грант для вчителів польської мови в Україні, а саме на Полтавщині. Вперше ми маємо такий досвід взагалі в Україні серед громад, серед гостей, коли польська сторона написала проєкт, ми виступили партнерами і з метою учасниць, взагалі з метою участі максимальної представників освіти в новітніх процесах звичаї польської мови, новітніх методиках. Ми здійснюємо вже другий рік відбір вчителів, які викладають на території Полтавщини саме польську мову, як іноземну, другу іноземну. І за результатами відбору 10 вчителів щороку їздять до Республіки Польща, місто Ланцюг, і здобувають нові навички, знання і вміння саме з методик викладання польську, якісь також це надає знання географії, історії, культури Польщі, що дуже важливо також для польської сторони і для нашої співдії і взаємодії. Так, сьогодні зібралися учасники вже до двох потоків. Вчителі, які нещодавно зовсім повернулися, і видно по їхніх обличчях настільки свіжі ці враження, вони щось активно говорять. Ми хочемо почути, як це було, що це дало, наскільки важливий цей проєкт, і як ми будемо його далі розвивати, масштабувати. Цікаво почути фідбеки. Також у нас на онлайн-зв'язку сьогодні представники Міністерства закордонних справ Республіки Польща, представники Фундації Ягеллонська. Ну і, звичайно, тут офлайн вчителі, учасники, керівництво.